вишукані десерти так і просяться, аби їх скуштували. Вони напрочуд гарні і схожі на витвори мистецтва. Тож про кондитерство будемо говорити з гостею, яка прийшла до нашої студії. Це Таміла Уварова, кондитерка. І дуже раді вас бачити. Таміло, ви досягли вже таких вершин, можна сказати, так? І маєте за плечима дуже серйозний досвід, коли вам доводилося не лише виготовляти і куштувати усі кондитерські вироби, так, а ще і дивитися, чи правильно виготовляються вони, так? На сьогодні українські кондитери вже посіли досить таки високе місце серед навіть світових кондитерів. А чому так і як так швидко все відбувається в Україні? Як ви думаєте, чи можна спрогнозувати, що буде далі? Никогда нельзя спрогнозировать, что будет дальше, и нет предела совершенству. Вот, мы стремимся все дальше и дальше, а какого-то верха вот, в кондитерском искусстве его не существует. Каждый год придумывается все новое, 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 усовершенствованное. И, к большому сожалению, вот наша страна, она еще... Не вийшло. Вже ж скільки кондитерів, ми дивимося, що там учень там в Франції побував, то зробили там такі просто неймовірні вироби, коли виготовляються шедеври цілі. І, ну, як в мистецтві, в кондитерському, вже є досить такий серйозний рівень. Ви маєте на увазі широту, так? Да, сприйняття. Да, тобто це не окремі якісь кондитери, так, а взагалі виробництво. Да. Ось, з виробництвом у нас складніше, це правда. Звісно. Але ж окремо взяті кондитери вже досягають дуже серйозних вершин. І вони показують свою майстерність і в різних країнах світу. Звісно, це ось, є таке. Це є таке, це є. Я ось про що хотіла спитати. Невже в Україні недостатньо тих всіх кондитерів, аби поставити на високий рівень і масове виробництво? Наверное, нет, потому что каждый у нас стремится работать на себя почему-то. Угу. Вот, то есть мы не хотим впускать это в массы, вот, а каждый за себя, ну, к большому сожалению. Угу. А, можливо, повинна працювати ще державна підтримка, чи конечно, програма, конечно. Чи щось, що дає змогу кондитерам працювати не лише на себе, так, бо, можливо, на себе вони більше зароблять. Ну, я так думаю, можливо, так, якщо будуть працювати десь в інших місцях, то там буде інший продукт, так, і його зробити масовим буде складніше, зробити, він буде дорожчим, да. І не кожен зможе купити, а це справді важливо, тому що так ми зайшли в магазин, там купили собі декілька тістечок, і це по кишені не вдарило. А у кондитера ми можемо купити одне маленьке і все. Да, так, да. З приводу якраз якості продуктів, ми от тільки що говорили з діетологиною, так, про те, що складові повинні бути і справді такими, як ми знаємо, але в маси виходить кондитерство не досить таке для нас корисне. Тобто є всякі добавки, є, ну, різні, там ми багато знаємо цифри, які там є. Чи можливо зробити так, щоб цей виріб був без загущувачів, там, без різних складових, які шкодять нашому організмові? Если выводить это на опт, то есть в массы, в большие магазины, то, к большому сожалению, нет. Это будет дорогой продукт, и не все его будут покупать. Угу. Ну, так само с морозовым, так само конечно, с усим. Відбувається, хочется сделать морозиво вдома, но, справді, теж важко, це складно. И мамі, яка дбає про здоров'я дитини, треба сидіти, мабуть, цілий день на кухні, готувати там зранку морозиво, довго його збивати, змішувати, ставити в морозилку, чекати, поки там все це зробиться. Так, потім тістечка якісь, ну, кори для дитини, так, основну страву, і мама, яка працює, вона просто не може це зробити. Справді, це дуже важко, дуже складно. Як ви вийшли на такий рівень, що ви встигаєте і свою справу зробити, і ще й щось, можливо, окрім? Кондитерство – это вообще моя жизнь, вот, и я с этим связала не только работу, это еще и удовольствие, это еще бизнес, вот, поэтому я практически там живу. Тем не менее, я успеваю воспитывать ребенка, вот, уделять внимание семье, это нормально. А у вас вдома едят солодкое? Чи кажут кондитеры и съедят солоне лучше?
Это все неправда. Я сладкоежка, очень сладкоежка. Я люблю сладкое. Вот. И, к большому сожалению, я себе очень во многом отказываю, потому что это вредит фигуре. Вот. Дома у меня едят больше ПП сладостей. Ребенок у меня ест только шоколад. Только шоколад. Тобто все. Мама тут таки виготовляє тістечка шикарні, а він їсть шоколад і все. Оце так всі діти. Їм хочеться щось таке, чого нема вдома. Як вам вдається готувати ПП-десерти? Справді, зараз це мода, це такий стиль. Чи буде він змінюватись, на ваш погляд? Я когда-то готовила ПП-десерты, сейчас я не готовлю. Я считаю, что каждый должен заниматься своим делом. У меня не ПП-десерты, они из натуральных продуктов. Как бы, если правильное питание переводить дословно, то в принципе все ПП-десерты, потому что это хорошие натуральные продукты. Да. Додаємо, вот. Но именно для диетологии я не готовлю. Но у меня есть масса даже моих бывших учениц, которые сейчас перешли на ПП-десерты, и они шикарно готовят, и мне легче купить, я буду в ней уверена, я знаю, что она мне не подсунет щось. Да, не даст кусок сахара, вот, поэтому я с удовольствием... Звичайно, ПП – це ж замінники цукру, це ж ми знаємо, що там борошно... Є натуральні замінники цукру, і вони... Так, так, ну, тобто це взагалі інша історія зовсім. Так, звісно, це потрібно цим займатися від А до Я, не потрібно розпилятися на все, що є, тому що всього не охватиш, всього кондитерського світу не охватиш. І тим більше, це ж дуже дорого, це треба собі мати такі заготовки, там, і, можливо, сироп. ПП-десерти на порядок дороже, звісно, там якісь дуже класні інгредієнти, які десь купуються, треба замовляти, ну, тобто, не так все в доступі, швидко, як це... Ну, от орехова, допустим, обична мука, скільки вона стоїть? 60 гривень 5 кілограм, вот, а орехова мука стоїть 450 гривень 1 кілограм. Ось, так, звичайно, миндальні там якісь. Можуть бути, так, борошно. Ну, різних багато варіантів, але зараз хтось хоче спробувати, так, і зробити для себе. Це, в принципі, доступно і це можливо. А якщо це виводити на якийсь рівень, то це, мабуть, складніше. От для того, щоб стати кондитером, і кондитером непоганим, то це взагалі складно, дорого. Як, на ваш погляд? Це не трудно. Нужно учиться, нужно иметь желание. То, что это дорого, к большому сожалению, да. И я учусь дорого, я по сей день учусь, несмотря на то, что у меня есть уровень. Вот. Начинающим, конечно, это дешевле. Вот, но нужно учиться. И если нет желания, очень многие кондитеры перегорают там посредине своего пути. А чему? Вот. Ну, они только начинают. У нас в городе уже как бы это, ну, кондитерскими, как сказать, вот этими штучками уже переполнен город. Вот. И домашними феями кондитерскими тоже переполнен город. И каждая девушка, которая заканчивает курсы, допустим, у меня в школе или еще в другой школе какой-то, вот, она всегда думает, как я буду это продавать, куда я это буду продавать, как я найду клиентов. Вот. И очень многие начинают закрываться и говорить, что нет, это не мое, я не хочу это делать, потому что я не знаю, как это продать. Так, справді складно. Мабуть, такі дніпряни дуже хотіли солодкого. Вони отримали, так, але вже тепер треба щось шукати нове, якусь свою родзинку, аби бути не схожими на інших кондитерів. Да, і, можливо, тоді вас помітять і будуть з радістю купувати те, що ви пропонуєте. Ну, да. Ми знаємо багато історій, як, наприклад, в Києві розповсюджувались пироги, так, серед тих комерційних структур просто дівчина почала розповсюджувати свій якийсь там пиріг, так, вона дала спочатку скуштувати, сподобалось і почала продавати. Тобто так собі з нуля, отак людина почала це все робити. Але сподобалося, але якось знайшла ту жилку, знайшла час і місце, де можна було це зробити. Ну, не всім так щастить. Це я о тому, що говорю, не розпилятися на от всього кондитерського світу не охватиш. Найди свою какую-то стезю, найди свой какой-то десерт, который ты будешь доводить до идеала, делать его с разными вкусами, и его начинай толкать в массы. Вот. А не начинай там и тортики, и пирожные, и эклеры, и макаронцы. И начинается вот это все, и кондитеры и не успевают, и в принципе точно так же, как у всех. Нет никакого смысла. Вот, Ну так, справді складно, справді треба постояти на кухні,
кухні, і це ще вимагає терпіння дуже серйозно. Тому що одна справа – це взятися і це робити, а інша – зранку і до вечора доводити до ідеалу те, що ви вже почали робити. Так? Щоб продати той десерт, треба, щоб він мав презентаційний вигляд. Це обов'язково. Обов'язково. Зараз вже люди баловані стали. Да. Не хочуть купувати те, що є в магазинах навіть. Хочуть щось особливе. Мода, якою вона є на сьогодні. Кондитерська мода. Как таковой кондитерской моды, конечно же, ну, она существует, как всегда, это торты в пастельных тонах, это все очень нежно, красиво, цветы из, сахарные цветы, вафельные цветы, то есть это все красиво, нежно, но это в первую очередь время, это в первую очередь больше даже время, чем затраты, потому что человек может над цветами просидеть там двое-трое суток, вот, и это довольно-таки кропотливая работа, вот. Конечно же, есть и тематические торты, когда вот этот торт, там, вырви глаз, все цвета радуги, там, ну, тем... А с чего его? Это же все одно какие-то складові, которые не очень корисні. Его же не сделаешь, ты яскраво червоним, там, чи рожевым, из натуральных продуктов. Есть натуральные красители, их очень мало, к большому сожалению, цветов, и они очень долго добываются, вот. Нашим деткам и людям не докажешь, что я тоже, если честно, я не очень люблю красители. Вот. Ну, приходится делать, потому что заказчик всегда прав. Угу. Ну, хочеться, щоб було яскраво. Можливо, знаєте, як там колись патокою все це закривали, зняли, відклали і з'їли торт, ну, наприклад. Это вряд ли. Ребенок, когда видит яркую радугу, а там единорога еще со всеми цветами, да. Съесть его. Он все съест, все, что вот самое цветное. А вот не цветное уже ему не очень интересно. Що робити? Діти, на те вони і мають дитинство, аби скуштувати все на світі. Потім, конечно, випадають зуби, виростають нові, дорослі, стають і все нормально, так? Але ж мати ось такий баланс між кислим, солодким, гірким і солоним дуже хочеться. В кондитерстві зараз починають з'являтися отакі от солона карамель, якісь смаки, які зовсім не схожі були на десерти, з'являються в таких смаколиках солодких. І цікаво, чому? Невже ми вже так переситились, переели уже того сладкого? Да, мы переели уже сладкого, и нам все вкусы уже знакомы, и хочется чего-то, какого-то необычного, нового. Я, допустим, на конкурсе, когда была судьей, вот, мне приносили мусс из гречки. О, сподобалось? Да. Ну, как молочная гречневая кашка. Специфически, ну, не похоже на остальные. Сейчас начинают делать какие-то вот такие, сочетать несочетаемые. Вот я, если честно, не очень люблю такое. Нужно или знать, с чем можно сочетать, ту же травку какую-то, вот, или какие-то ягоды, фрукты, даже овощи. Тогда это вкусно. Вот, допустим, авокадо и мороженое с авокадо. Вкусно, это очень вкусно. Вот, а когда начинают уже выдумывать какие-то даже, я не знаю, запредельные слова, где этот цветок можно, я не знаю, найти на сугробах. Світа росте, то та квітка, а як же, то десерт буде справді вишуканий, то ж його ніде не купиш. Поэтому... Можливо, у простому і є вся складність, тому що вразити лише тим, що воно якесь особливе, це одне, а зробити із звичайних продуктів, зробити шедевр, тут вже майстерність, мабуть. І треба її довести і показати. А от коли приносять взагалі люди якісь десерти, вам треба знати, на свій смак орієнтуватися, так? Чи на що? А можливо, вам щось не подобається? Можливо, це чисто суб'єктивно. Це подобається, а це не дуже. Я говорю тільки за себе. Тобто я всі кажу, що лично мені вот это нравится, или лично мені это не нравится. У мене нет такого, щоб польстити чоловіку или обидеть його. Нет, я говорю своє мнение. І, ну, якщо тебе обижає критика, как же ты собираешься дальше готовить и делать десерты, если нужно прислушиваться? Если клиент тебе говорит, что это было не очень вкусно, это было сухо, это было кисло, то в следующий раз, я не знаю, извини, сделай ему скидку и сделай так, как он хочет. Потому что действительно можно сделать простой десерт, но это будет настолько мега вкусно, что я обращусь еще раз, еще раз и еще раз. А я точно буду знать, что это обычные продукты, обычные вкусы, но это будет просто нереально.
реально вкусно. А торт? Його ж ніхто вже потім не розрізає і не куштує. Отак їх зробили, віддали і все. І сидиш і думаєш, як же тоді з тим тортом? Можливо, не сподобається, можливо, він взагалі буде не такий. Так кондитери і поступають. Вони, мабуть, чітко відміряють інгредієнти, складові, і тільки тоді готують. Якщо щось на око, може бути варіантів? В кондитерському іскусстві зараз, на сьогоднішній день, нічого нет на глаз. Нічого. Тому що у кого-то глаз один, а у кого-то глаз другой. Вот. Поэтому даже те же ложки, стаканы у всех тоже разные. И когда написано 2 стакана, когда написано 3 ложки, это уже другое. Только через весы все. Угу. Треба відміряти все до міліметра, так? А якщо залишається на лопатці десь там трошки, декілька грамів, ну, ви виклали, наприклад, так? І ви бачите, що у вас тут залишилося. Це теж не підходить? Треба все чітко-чітко? Смотря які інгредієнти. Допустим, такі, як там, я не знаю, 2 грамма муки или 3 грамма масла, ничего с этим не произойдет. А если это, допустим, такое, как вот пектин, агар, то есть то, что должно быть идти по граммовку, там лучше вообще на молекулярных весах взвешивать. Ой-ой-ой, скільки всего складно. Да. Скажите, будь ласка, Таміло, чи наші кондитерки, дівчата, так, чи вони запитані? Не всі дівчата. У нас дуже багато дуже класних кондитерів. Угу. Да. Ну, ми знаємо, що є так, знаємо, що хлопці готують, вони вміють презентувати, вміють показати, а вони також відчувають на смак. А кондитер хлопець краще, ніж дівчина, як ви думаєте? Не знаю, не могу сказать. Ну, и те, если это профессионал, то он профессионал. Тут без разницы, кто ты, мужчина или женщина. Кажуть, що от, наприклад, кухар, чоловік, вот він завжди краще, ніж жінка. Не могу с этим не согласиться. Вот, может быть, это какие-то стереотипы о том, что мужчина должен лучше готовить. Возможно. Вот, но я кушала еду и от повара женщины, и это тоже было безумно вкусно. Но, тем не менее, не знаю, может, это подсознательно, что это мужчина тебе приготовил. Значит, должно быть 100% вкусно. Можливо, можливо, так. Як можуть подавати себе і кондитери так в світі? Чи співпадають смаки європейців, наприклад, з нами, там, чи інших країн, там, не знаю, можна порівняти так взагалі? Чи колись вам вдавалося до такого аналізу йти і зрозуміти, ну так, чи є так само. Можливо, там десь у Франції готують смачніше, я не знаю, в Італії якісь такі десерти краще, ніж у нас. Є десерти, які і у нас краще, є десерти, які во Франції краще, і в Італії, і в Арабських Еміратах, і де тільки не краще, вони в будь-якому випадку, якийсь десерт в якійсь країні буде краще, ніж в іншій країні. Наша родзинка. Який це десерт? На ваш погляд? Наша родзинка, мабуть, заварне тесто. Вот это беспроигрышний варіант. Так це ж не ми придумали. Вот, ну, сирники, мабуть. Сирники, да. Точно, точно. Українські сирники, так? Але ж їх готують також багато де і додають туди щось іще, так? Ой, що тільки туди не. Але наші сирники все одно краще. А ваші люди? Правильно приготовлені, тому що є ж... Є по-різному, так. Можна забити їх там, будуть вони дуже такі... Не такі, не такі, як хотілося б, так? А ваш улюблений десерт? Мой любимый десерт – это все, что связано с шоколадом. Обожаю, конечно же, шоколадный фондан, где вытекает шоколадная серединка с мороженым, с разными вот, вкусами. Вот все, что будет шоколадное, я в любом случае это попробую и съем. Это для меня. Мне вот самый вкусный десерт – это шоколадный торт, залит шоколадом, посыпанный шоколадом, и где-то там еще будет шоколад. А вы кажете, чему ваша дитина любит шоколад? Ну все же разумело, все передается. Таміла Варова сегодня была в нашей студии, дуже дякую вам, що прийшли сьогодні, розповіли про кондитерство і в Україні, і в цілому світі. Бажаємо вам успіхів у вашій справі. І, звичайно, хочеться, щоб ваші учні також досягли такої ж майстерності. Спасибо большое. А ми зустрінемось за декілька хвилин.